До Львова щойно прибув потяг, і він повністю заповнений дітьми. Від війни тікає цілий дитячий будинок. Директорка будинку приголомшена. Путін говорить, що він якісь дії робить, він вбиває просто, просто вбиває. Той, хто може, залишає Україну. Якось тут, на столичному вокзалі у Києві. Тут зараз часто розлучаються сім'ї. Павло також прощається з дружиною та маленькою донечкою. Він залишається. Чоловіки від 18 до 60 повинні бути готові до оборони країни. Це жахливо. Все сталося так раптово, так несподівано. Ми всі були зовсім не готові до такого. Але я дуже сподіваюся, що скоро ми всі знову побачимось. В дорогу вирушають сотні тисяч людей. А папу оставили в Києві. І папа буде продавати щось, буде допомагати нашим героям, нашим військам буде допомагати, може, навіть буде воювати. Однак не всі хочуть чи можуть утекти. Сім'я Сергія ховається на цій станції метро в Києві. Сергій військовий. Перед початком війни він переніс операцію. Тож зараз боротись чоловік не може. Натомість він готує вдома і приносить сюди їжу та воду. Кілька днів тому дружина Сергія Наталя ненадовго вийшла з дітьми на свіже повітря. У цей момент російський снаряд влучив у київську телевежу. Менший мій і дорослий сини, ми тоді всі разом злякалися, а один солдат, який нас захищав, він прикрив нас і знову швидко в укриття. Потім був другий вибух, і поки вона не зателефонувала, я не знав, де вони. В ту мить у мене всередині просто щось обірвалось. Тепер дитина боїться навіть виходити на вулицю, він постійно плаче. «Мамо, тільки не ніч», а старший кричав сьогодні вночі «Мамо, в укриття». Діти з дитячого будинку не бачили вибухи бомб на власні очі. Тепер вони тут, у Львові, і спершу отримають трохи їжі. І цих дітей жалко, вони манюсінькі, жалко взагалі. На автобусах їх тепер повезуть далі в напрямку заходу. Але подорож цих дітей насправді буде ще довгою.